там поберемо, і чоловіка, і діток народжує, і ще, і старіна біжить на ту весну, ще ж підлови, щоб ще наповнити. Та ні, слідуча повинна прийти, а потім твоя дочка, повинна прийти внучка твоя. Чому? Кожен повинен взяти свою версточку цього щастя. І тому я думаю, що це безкінечна весна. Любіть її. Ви знаєте, любов випробовується життям. Спочатку все так гарно, розовому кольори все. Вона все в цьому оберемку, як з мішка тихенько вилазить ця любов, коли починаються сварки, коли народжується дітки, тоді тільки стає мати, коли мастити, коли треба це молочко берегти десь там, не нервувати, починаються дурні сварки, без причин нещадячі, без поваги до любові. І вона вдома буде в хаті ці сидіти, та вона буде тікати всі дирки, а їй треба рехти. Берегти так, як сильний цього опису. Мені весь час сказали, життя нелегке, я прожила. Може, тому й добре співаю. Бо якби соло, то, мабуть, і не стало тут. Мабуть, кожна є місце. Місце. Кожному з вас дані дари. Меншенько, більшенько. Кожному поторгується, скільки їх. То донесе, кожен хрест несе свій в цьому житті. І я не розуміла цього, але пам'ятаю, в дитинстві в мене говорили щось про княжий рід. Я носочки все життя. До 11 класу шукала носочки шовкові. Я доказувала матері, що мої носочки, де вони? Маленька, пам'ятаю, каже, я не хочу з вами жити, я хочу до своєї мами, хочу до себе додому. Значить, мені була пам'ять. А знаєте, хто мої предки? Я приїхала вчора з Чернігова, вчора з Чернігівщини. Там, передо мною, князь Мал, до якого приїхала Ольга, щоб стати молитву до свого дядька. Це того діра, рід, який різками лупив. Це його покоління. Князь Мал, той же самий Ілля Муромець, який по своїй недолі мусив бути на Чернігівщині, переїхати із Іскоростеня. І там паралізований він був, доглядала жінка, без титула, без корони. Він відбивався від ворогів одним мечем стоячи. І тому в лаврі він без ніг. Тільки туловище і удар вивезли в Росію, укріплює Росію свої тили святими мощами. А чи поможе? Тому я думаю, що я й стоюся, нічому я так часто про це говорю. Бо я не цураюся свого роду, тому я й допомагаю нащадкам, які прибули і привезли не Ярославу мудру бібліотеку, немає її, шукайте. Це ця бібліотека, це ці скрижалі, це все, що в нас сьогодні привезли. Чотирьох принцес, які так, які ми живемо, але не такі вони, які ми, не прості. Вони виконують також цю, будь-якими методами вони виконують свою місію на цій землі. І я думаю, що ви також допоможете. На сайті буде Свята Русь Україна, там будуть наші всі координати. По копійці треба зібрати мільйон, щоб заховати дальмен, саркофаг називаємо, дальмен. Краса неймовірна. По кусочках ми зліплюємо, щоб зберегти, щоб не розсипався. А є цілий пантеон ще наших святих. Тої Русі. Нікому не треба. А в цю владу ми б ту боялись. Цю боїмося. Вона вся тимчасова. А де ми ждемо свого правителя, православного, який знатиме, чим ми дихаємо, як поле сіється, як кукурудза збирається, а там якісь пани одні. На двох одні штани, так? Вони не знають давно, де вона народжується. Вони всі якісь хальони такі, нарешті побрились трохи. Страшно дивитись на такі речі, на цих мовників. І вони не, якось небагато. Може, їм помогти треба сьогодні. Нагадати, що ми є тут, правда? Може, більше. І не бійтеся того, що відбувається. Те, що був Майдан, бо не цього хлопчики наші прийшли. Я проти була Майдану.
Я сказала, не пускайте дітей, студентів. Від мене рода відмовилися. На мене діти сердилися, чоловік, всі друзі мої мене покинули. А я сказала, буде те, що із тими нашими хлопцями. Тристе, як скло, ти берестечко там лягло, пам'ятаєте? Вийшли діти, кровні, із великих родів пішли, княжі, із дворянських, хоча хто такі дворяни? Це були дворові люди, які колись працювали у цариці, у дворі, у князі у дворі. Але вони трошки заробили гроші, дали їм земельки, і вони трошечки почали теж багатіти. Це прості люди. Це не родові знаки людей. І тому я хочу сказати, що Майдан треба було прийти, щоб стали батьки, бо ми знаємо, чого ми хочемо. Бо ми заробляємо гроші, ми даємо дітям, а діти так хотіли нам віддячити. І такою ціною, скільки згоріло крематорію, скільки їх утоплено, скільки їх в тому будинку згоріло. Ой, голівенько ж ти моя, сказати важко. І я хриплюся, я не співаю, але я все рівно думаю про любов, про ту чистоту, яка має бути. Кричіть, хлопці, тільки слухайте мене, щоб не голосніше воно було за мене, добре?